була сесія Боярської міської ради, і ми сьогодні очікували звіту комісії, яка була створена про розгляд тарифу. Але, на жаль, цього не відбулося. Я вражений тим, що міська влада не приділяє уваги належним чином комунальному господарству. Та комісія, яка була створена за моєю ініціативою, попрацювала 3 засідання. На жаль, ці засідання перетворились в з'ясування стосунків, якихось піар-акцій на камеру, де мер визнав те, що він не розбирається в тарифах. І на сьогоднішній сесії було проголосовано виділення 240 тисяч на перевірку відповідною службою цих тарифів. Це некомпетентність міської влади. На сьогоднішній момент збільшено на 30 штатних одиниць в апараті виконавчого комітету за 2 роки. Чим вони займаються? Вони не розбираються в тарифах? Вони на сьогоднішній момент не могли знайти людину, яка займається енергоаудитом, яка могла б перевірити всі ті роботи, які були проведені в місті, експертизу провести відповідно. На жаль, цього не відбувається. Заступник міського голови перебуває більше на каві і на перекурах, аніж в своєму кабінеті. Фракція нашого краю сьогодні голосувала за відміну тарифів і винесення недовіри виконавчому комітету, який встановив ці завищені тарифи. Нас глибоко турбує, що буде відбуватися з тарифною політикою в найближчі роки, тому що вартість газу, вартість електроенергії буде постійно зростати. На сьогоднішній день ми не бачимо чітких дій і викладення коштів на вирішення тих чи інших програм. Так, у лютому 2016 року я вже піднімав питання з турбованістю того, що тариф буде підвищуватись. Кошти були виділені, але, на жаль, не туди. Я працюю в бюджетній комісії, але, на жаль, не прислуховуються депутати і міський голова про виділення коштів на енергоефективність, на теплозабезпечення стосовно будівництва кришних котелень, індивідуального опалення. Тільки кошти виділяються на незрозумілі заходи. Це є демократія, 1 мільйон гривень, це 300 тисяч на туї в дитячому садочку, це концерти, фестивалі, тобто на все те, що не вирішує проблем у комунальному господарстві. Я пишаюся тим колективом, з яким я працював, кваліфікованим, професійним, відповідальним. На сьогодні це ми не бачимо в апараті виконавчої служби, не бачимо в комунальних службах. Я спілкуюсь із працівниками водоканалу, ЖЕКу. І змушений сьогодні говорити про некваліфікованість влади і керівників комунальних підприємств. У 2016 році був прийнятий новий бюджетний кодекс, який говорить про те, що значну левову частину коштів місцевих податків почало залишатись на місцях. І на сьогоднішній день, в 2016-2017 році, коштів небувала кількість, зараз знаходиться в нашому бюджеті. І вони неефективно використовуються. Таких можливостей не було у жодного міського голови, який зараз є у нашому місті. На жаль, останні роки моєї каденції, 2013, 2014, 2015, така в країні була складна ситуація, що ми тільки кошти витрачали на комунальні послуги і на заробітну плату. І про якийсь розвиток речі не могло бути. Завдяки цьому бюджетному кодексу, який прийнятий у 2015 році, збільшилось бюджет та на місцях. І це дало можливість громадам використовувати ті чи інші кошти на ті чи інші проблеми. Але, на жаль, кошти, повторюю, знову неефективно використовуються. В комунальне господарство міста кошти не вкладаються. Зараз бюджет міста складає близько 72 мільйонів. Це значна сума, небачена в бюджеті нашого міста, яка використовується неефективно. Коли я був міським головою, бюджет міста складав орієнтовно там плюс-мінус 30 мільйонів. Що відбулося? За останній рік, у 2016 році, міського бюджету було просто перераховано на погашення різниці тарифів за електроенергію близько 11 мільйонів, а в 2017 близько 5,5 мільйонів. Тобто близько 16-17 мільйонів міського бюджету за 2 роки просто було проплачено за електроенергію обленерго. Більшість проєктів, яка була нещодавно реалізована в минулому році, позаминулим, новою командою, по тим проєктам, які були розроблені ще при моїй каденції. Це і тротуари, це і утеплення фасадів садочків, та інші проєкти, які були розроблені в 2014-2015 році. Молодці, що їх реалізували. Але як якісно, ми це все побачимо по весні, коли сніг зійде.